Зміни заради майбутнього. Керівництво області, місцеві посадовці, голови ОТГ та народні депутати України зібралися на засідання регіональної платформи, аби вирішити ключові питання для успішного розвитку краю. Ми будемо вирішити два питання. Перше – децентралізація, закінчення децентралізації. І друге питання – це питання бюджет на цей рік. Ефективний розвиток будь-якої громади залежить від вмілого формування місцевого бюджету та раціонального управління фінансами. За словами посадовців, в законопроєкті про бюджет країни на 2020 рік потреби місцевих скарбниць враховані не в повній мірі. Це не може забезпечити їхнє повноцінне функціонування. Додаткові навантаження, відповідно, потребують збільшення фінансового ресурсу. При підготовці законопроєкту про державний бюджет України на 2020 рік до другого читання необхідно врахувати пропозиції органів місцевого самоврядування. Перше – щодо врахування акцизного податку з пального. З 2020 року 100% акцизного податку з пального відповідно до норм БКУ зараховується до спеціального фонду державного бюджету на рахунок дорожнього господарства. Разом з тим, компенсації для місцевих бюджетів не передбачено, а це значні суми втрат. Так, у 2018 році надходження акцизного податку до пального по тільки місту Старокостянтинів склали 19 мільйонів. У 2019 – 31 мільйон ми втратили відповідних коштів. Місцеві чиновники переконані, що обласний бюджет 2020 року має формуватися з урахуванням різних місцевих потреб, зокрема розподілу додаткових дотацій та медичної субвенції для вирішення нагальних питань. Особливість нашої області – те, що перед медичні заклади профільних, так скажемо, напрямків, залізнична, значить, медсанчастина в Нетішині, профільна по атомній станції, значить, без фінансування передана. Сьогодні ми мучимося з нею, сьогодні ми маємо дефіцит по заробітній платі, значить, не дивлячись на ті заходи, які ми здійснили в області, значить, по зменшенню. 27 там було мільйонів, да, по Шепетовці, на сьогодні ми маємо десь 14 мільйонів. Поскорочували вже кого могли, 100 посад скоротили, ліжка поскорочували, ну все, що могли, поскорочували. Але маємо 14 мільйонів заборгованості по заробітній платі. Голови ОТГ аналізували власні ресурси, джерела доходів та розповіли про ризики, які виникають через недосконалість законодавства. Звичайно, питань досить багато, але ми почули бажання конструктивної співпраці, бажання вирішувати ті проблеми, тому що сьогодні ми бачимо загрози в життєдіяльності саме в області освіти, медицини. Далі нас турбує, звичайно, і надходження субвенційних коштів на розвиток інфраструктури, тому що ми бачимо, що громади, кількість громад збільшується, а субвенція зменшується. І якщо ми бачимо, 16-й рік це було понад тисячу гривень на жителя, то сьогодні вже в 2019 році це менше 500 гривень. Більше хотілося б конструктиву, насправді, з боку представників об'єднаних громад і асоціації міст. Як на мене, більш виважені потрібно було більше краще підготуватись, краще виважені, більш дати пропозиції, тому що насправді перелік питань трошки ширший і трошки більший, які сьогодні можна було б обговорювати. Сподіваюся, що ті частини, про які я зауважував, хартії місцевого самоврядування, де обов'язково вони ратифіковані Україною, і де зазначено, що обов'язково мають бути консультації з органами місцевого самоврядування і передача повноважень обов'язково має супроводжуватись відповідними ресурсами. Сподіваюся, що Верховна Рада і Кабінет міністрів будуть обов'язково дотримуватися, оскільки ця хартія ратифікована в українське законодавство, вона є обов'язковою до виконання. Подібні засідання регіональної платформи розвитку місцевого самоврядування, які проводить Асоціація міст України, є своєрідним навчанням не лише для очільників міст, але й сільських, селищних та міських голів, об'єднаних територіальних громад, які мають повноваження прямих міжбюджетних відносин. Сьогоднішній форум зможе дати поштовх до нового витка розвитку законодавства, яке буде корисним для кожного з нас.